Рясний дощ, мокрий сніг, сильний вітер. Рятувальники Дніпропетровщини оголосили штормове попередження. Понад 44 тисячі родин залишилося без світла. Як місцеві жителі пережили негоду? Як довго буде погіршення погодних умов? Зараз дізнаємось. Нормально. А як ми пережили? Що, чули ви якісь там? Ні, я не чув. Вітер тільки. Вітер чув. Більше нічого. А більше нічого не слышав. Пориви слышали, і досі слышно. Ну, нічого ж не случилось, слава Богу. Отлично, вдома був, не виходив. Лег спати в 3 ночі, проснувся в 6 утра і пішов на роботу. Вот так. Ви знаєте, я просто не ожидав, що так буде. Вітер був сильний, по криші стучало. Но... Я думаю, що транспортники зробили все. Я їхав сьогодні з внуком в школу і на 146-й маршрутці. І нормально доїхав. Дуже гучно, правда. А що саме було гучно? Сніг падав дуже сильно, скоріше. Ми спали. Спали? Так, ми нічого там не чули. Чули якусь хуртовину, сильні вітри? Чули. Ні, я чула тільки дощ. Я чула вітер. І сьогодні вітер в вікна. Відчув, що це буде найгірша погода за останні 25 років. Десь читав, що не погіршиться. Буде гарно все. Все буде гарно. Антициклон вже проходить. Прогнози кажуть, що от буде холодно, або буде тепло. Сьогодні-завтра буде тепліше, потім далі буде холодати. Зима.